складно уявити себе бідним, коли все життя живеш у розкошах. Для Лоли це найгірший жах. І краще йому залишатися сном. А ось Кейлі не рада поверненню зі світу снів, де вона була багачкою. Проте реальність часом сильно відрізняється від снів. Джек ніяк не може знайти свою ручку. Можливо, у Лоли знайдеться запасна? В Лоли є, однак дістатися до неї – непросте завдання. В сумці так багато грошей, що ручку просто неможливо знайти. А ось у Кайлі таких проблем немає. Лолі залишається тільки лікті кусати, спостерігаючи, як мило Джек спілкується з Кайлі. На предметах, які веде пан Квентін, зазвичай доводиться вести дуже багато конспектів. Потрібно писати та писати, знову писати. З такою кількістю інформації на конспекти йде дуже багато чорнил. І в Кайлі вони закінчилися. Добре, що у Джека все ще є її запасна ручка. Ось тільки в ній, схоже, теж скінчилося чорнило. Лола зловтішається. А ось Кайлі потрібна нова ручка. Щоправда, грошей на неї немає. Що ж тепер робити? Схоже, доведеться записувати все прямо в голову. Хто би міг подумати, що в програму введуть курс з уяви? Зараз професора Ельмеджику. Отже, залишилося з'ясувати, хто про що мріє. Кайлі мріє про багатство, а ось Лола, схоже, хоче від нього відмовитися. Трохи чаклунства, і дівчата міняються долями. Тепер їм доведеться прожити нове життя. А ось Нік вирішив скористатися ситуацією. Руки геть, ці гроші належать Ельмеджику. Нове життя Лоли обіцяє їй багато цікавого. Мама якраз приготувала суп. Ось, правда, ложок у домі немає, але не біда. З'їсти суп можна за допомогою хліба. Потрібно лише витягнути м'якуш, і окраєць можна використовувати як черпак. Не так ти собі уявляла бідне життя, так, Лоло? На щастя, для тебе це був страшний сон. Мама вже кличе снідати. На Лолу чекає абсолютно звичайне життя. І це піднімає їй настрій. Жодних хлібних ложок. Абсолютно нормальні виделка та яєшня. Нічого страшного. Ранок Кайлі теж почався дуже незвично. Дощ із грошей означає, що час прокидатися. Таке ставлення до грошей їй незрозуміле. Як можна просто розкидатися купюрами? У Кайлі є серйозна розмова до шафаря. Така поведінка не влаштовує новоспечену багачку. Гроші доведеться зібрати. Ось так, набагато краще. Сніданку Лолі замало. Її живіт бурчить. Старі звички рвуться назовні. Лоло, мама не шафар. Якщо ти голодна, можна нормально про це повідомити. А ще краще приготувати їжу власноруч. Ти ж уже не маленька дитина. Кайлі отримає на сніданок щось особливе. І за всіма правилами, перш ніж трапезувати, шафар має правильно засервірувати стіл. Стільки приборів. І все заради одного яйця, покритого золотом. Почнемо? Не так швидко, Кайлі. Ти робиш це неправильно. Тобі потрібні інші прибори. Упевненіше, Кайлі! Упевненіше! Яке варварство! Кайлі, в вищому світі так не має бути. Де твої манери? В кімнаті Лоли жахливий безлад. Лоло, це не минуле життя. Ніхто за тебе прибирати не буде. Відклади всі свої справи і берися до прибирання. Шафаря в тебе більше немає. Цікаве рішення. Заховати сміття замість того, щоб його прибрати. І ні краплі сорому на обличчі. Думаєш, маму так легко надурити? Лоло, за таку поведінку ти будеш покарана. Ніякого телефону, доки не наведеш лад у кімнаті.
Нарешті Кайлі вдалося втекти від настирливого шафаря. Тепер вона зможе нормально відпочити. Залишилося лише знайти відповідний канал. Не те, теж не те. А ось це те, що треба. Щоправда, це максимум звуку. Потрібно голосніше. Доведеться дзвонити на телебачення, щоб вони в себе там гучніше зробили. Для такої багачки, як Кайлі, це не проблема. І, здається, по той бік телефону її чудово зрозуміли. На телебаченні підвищили звук. Тепер зовсім інша річ. Лолі час збиратися до коледжу. Справа за малим – зібрати все необхідне. Ось тільки Лола зовсім не може знайти наплічник. Що це? Один записник на всі предмети? А ось і записка від мами. Тут сказано, що в понеділок наплічник носить мама. Що ж, нічого не вдієш. Доведеться нести все в руках. Лолу викликають до дошки. Відколи її життя змінилося, це відбувається значно частіше. Завдання для неї надлегке. Потрібно назвати столиці країн, у яких у минулому житті вона побувала. Дівчина блискуче впоралася з поставленим завданням. Щоправда, тепер на неї напав смуток. Красуня більше не зможе туди відправитися. Вона не має грошей. Настала черга Кайлі відповідати біля дошки. Однак у багатих так не прийнято. Це не Кайлі піде до дошки, а дошка до Кайлі. Ну що ж, Кайлі, назви столицю США. Шафар допоможе тобі. Цілком правильно, це Вашингтон. А чи можеш назвати столицю Австралії? Схоже, в шафаря немає австралійських доларів. Тут він не може тобі нічим допомогти. У Лоли час перекусу. Схоже, це локшина швидкого приготування. Так, страва не розкішна. Проте гістівна. Сукувато, звісно. Лоло, ти читала інструкцію? Правильно, її спочатку треба було приготувати. Тобі знадобиться окріп? Ну або щось гаряче, наприклад, чай. Дивно, але що вдієш? Кайлі теж зголодніла. Вона забула обід удома. Однак у Джека, здається, є їжа. О, диво, шоколадний батончик. Він із радістю ним поділиться. Але спершу шафар має сервірувати стіл. Кайлі це набридло. Немає часу на церемонії. Вона була надто голодна для етикету. Лолі час лягати спати. Позаду важкий день. Лоло, ні! Відключення світла плесканням залишилося в минулому житті. І лампочка блимає, тому що її потрібно поміняти. А ось і записка від мами. Так, Лоло, у цьому житті доведеться багато чого робити самостійно. Кайлі вирішила почитати. Вона шалено любить книги. Проте зараз полюбить їх іще більше. Здавалося би, хтось сховав у книжку гроші. Але купюри виявилися абсолютно на кожній сторінці. Тепер мотивація читати книги зросла в рази. Бажання читати ще ніколи не було настільки сильним. Так багато, що її очі неймовірно втомилися. З іншого боку, вони чесно заробили купу грошей. Зараз Лола вперше в своєму житті робитиме макіяж. Самостійно. Їй здається це простим заняттям. Але насправді все не так просто. Так, без дзеркала буде складно нафарбуватися. На щастя, в Лоли залишився її телефон. Фронтальна камера чудово замінює дзеркало. Проте є одна проблема. В телефона може сісти батарея. Так, тепер нафарбуватися не вийде.
Джек знову забув ручку. Як добре, що в Кайлі завжди з собою запасна. Щоправда, знайти її дуже складно. У пеналі так багато грошей. Лола з радістю поміняє ручку на гроші. Як і Кайлі з радістю їх віддасть. Схоже, жити чужим життям не так просто, як здається. Найголовніше – бути собою. І Ельмеджик задоволений результатом. Дівчатка правильно зрозуміли головний урок. Як тобі наша історія? Хто сподобався тобі більше, Кайлі чи Лола? Розкажи нам у коментарях і не забудь поставити вподобайку та підписатися. Чекаємо тебе на Трум-Трум-Трік з новими неймовірними історіями.